Смертельное ДТП произошло накануне вечером на проспекте Соборном. В понедельник около 16:30 автомобиль Ford Fiesta под управлением 33-летнего местного жителя ехал по дамбе со стороны улицы Гагарина в направлении площади Пушкина. Водитель не справился с машиной и на большой скорости влетел в деревья. От удара автомобиль перекинуло, водитель вылетел из него, получив травмы, несовместимые с жизнью. Транспортное средство остановилось у порога банковского учреждения. Виїхав за межі проїзної частини та здійснив наїзд на дерево. В результаті машина перекинулась, водій загинув на місці події. Наразі відкрите кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Тіло чоловіка направлено для проведення судово-медичної експертизи.